Благодійний фонд «Сундучок» організував аукціон. Серед представлених лотів – вироби ручної роботи. Торти, картини, подарункові сертифікати. Супроводжувала благодійний захід концертна програма від творчих колективів міста. Кошти збирали у підтримку дітей, які постраждали в ДТП. Это детки, которые живут в нашем городе, наши земляки. Вот так случилось, что в ноябре месяце один за другим малышня попала в ДТП. В тяжелом состоянии детки были доставлены в Днепропетровскую больницу, лежат они по соседней палате. Не откликнуться мы не могли.